У Хустській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина цього року вирішили задіяти праве крило закладу, приміщення якого тут пустували тривалий час. Відтак їх капітально відремонтували спільно з чехами. Загальна вартість проекту реконструкції сягає більше 700 тисяч гривень. Це є лівий флігель приміщення, давно там не було класів, давно там не використовувалися ці приміщення. Зараз повністю відновили ці приміщення. Там на першому поверсі буде розташовано 3 класи для початкової школи. На другий поверх буде перенесено музей шкільний, який працював. Таким чином ці приміщення капітально відремонтовані, повністю повернені школі. Власне, таке рішення ухвалили тому, що кількість учнів у школі збільшилась і потреба у приміщенні вже була неабияка. Як видно на кадрах, ремонт на завершальному етапі. Крім того, шкільні меблі, які тут розмістять, вже закуплені. У зв'язку з такими ремонтами, цим капітальним ремонтом у першій школі зразу виникла необхідність для нових приміщень закупити нові меблі, що було зроблено, і зараз школа вже готова. Меблі чекають, щоб розставити їх, щоб на 1 вересня ці класи чекали своїх дітей. Що стосується основного шкільного корпусу, то поточний ремонт закінчили. Класи оновили вже власними силами. Напевно, кожен рік перша школа готова на 1 вересня. Класи оформлені, класи відремонтовані, приведені до порядку. В класах гарні парти. Ми отримали знову цього літа новий комплект мебелі. Клас 6А. Взагалі переоформлений, нова стінка, все гарно, вікна собі поміняли. Школа готова до навчального процесу. У Хустській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 3 також кипить робота. Тут міняють старі дерев'яні вікна на нові. Не так давно замінено в закладі систему опалення, роботи тривають і надалі. На сьогоднішній день замінили 122 вікна, в проєкті 165 вікон, 6 дверей. Школа, я думаю, за 2 неділі їм буде готова до початку навчального року. Своїми силами школа реставрувала 2 санузли. Працюють батьки над вдосконаленням і покращенням умов для своїх дітей у навчальних класах. Ми зробили капітальний ремонт системи каналізації і практично зробили санітарні ремонти столової, кухонного залу і приміщень кухні. До прикладу, кошторисна вартість заміни вікон – 1,5 мільйона. На капремонт туалетів з міського бюджету виділили 30 тисяч гривень. А от систему каналізації відремонтували всього за 5 тисяч. Усі інші ремонтні роботи, а це й у навчальних класах, виконані за кошти батьків. За словами підрядників, ремонт у 3-й школі до 1 вересня завершать. Ще один капітальний ремонт було проведено у гімназії-інтернаті. Це ремонт першого поверху навчального корпусу. Там повністю замінено вікна і зроблено капітальний ремонт коридорів. Це вже давно, але там розроблено більше документації. Передбачається в наступні роки і в другому, і третьому поверху. Там є дуже серйозно розробляється проєкт по водовідведенню, яке спричиняє весь час певні проблеми для нас. Начальник управління каже, що ремонт у гімназії-інтернаті вартує більше 1 мільйона. А загалом капремонти шкіл обійшлися місту цього року у кілька мільйонів гривень. Наразі ж до нового навчального року у Хусті готові на 95%.